вітаю своїх глядачів. Сьогодні в мене поповнення старовинних машинок. Ось це досить відома машина Bugatti тип 41 Royale 1929 року. Вона була найдорожчою моделлю компанії Bugatti, яка за задумом Ettore Bugatti призначалась для королівських родин Європи. Її вважають вершиною дизайну автомобілів 20-х років. Ось так вона запакована в боксі. Напис Bugatti, Алтая, виробник. Ось. В такому боксі. Ззаду якась фотографія є. Зараз ми її відкриємо і подивимось далі. Ось я вже зняв бокс. Тут така ззаду фотографія. Якесь старе місто, старі машини на фоні. Тут технічні дані. Максимальна швидкість була 200 км за годину. 300 кінських сил вона мала. Ось така машина. За 9 років випуску було виготовлено всього 11 шасі. І 6 машин, і 2 з них не знайшли покупців. Ось така історія. Всі екземпляри тип 41 донині збережені, але вони знаходяться переважно у музейних збірках, в музеях. На радіаторі Bugatti тип 41 кріпили фігурку слона. Тут таке ось маленька фігурка слона. Це був досить великий автомобіль. Колісна база становила близько 4,5 метри. А довжина автомобіля сягала 6-6,5 метрів. А ширина близько 2 метрів. Маса автомобіля була від 3 тонн до 3300. Ось такий був великий автомобіль. Фотографії ось подивіться. І ця машина в порівнянні з іншими. Бачите, стара Bugatti Atlantic і та Bugatti Sport, які вони маленькі порівняно з цією моделлю. В неї фари. Окрема деталька. На радіаторі значок слоник цей, на крилах ще габарити, також окремі детальки. Там корпус в неї металевий, вона з металу вся. Крила пластмасові вже. Тут профарбовані решітки. Такі ж для охолодження двигуна, лобове скло, окрема деталька, щітки вилиті разом зі склом, просто профарбовані. Салон досить гарно зроблений, профарбований, кермо двохколірне, видно панель приладів, таке під дерево.
і профарбовані прилади, там різні сидіння чорного кольору. Ось тут на крилах такі підніжки, щоб сідати. Водій окремо відділений від салону. Дах прозорий, скляний, видно, що всередині. Там також сидіння чорного кольору, а тут спереду таке обтягнуте ніби шкірою, імітація шкіри. Ручечки на дверях вилиті з корпусу, профарбовані просто. Диски сірого кольору і хромовані ковпаки на колесах. Ззаду стоп окремою деталькою. Тут горловини баків. Запасне колесо ззаду, номер. Ось гарно зроблено, гарна моделька. Ось така була досить велика, гарна моделька. Зараз я її зніму з підставочки, ще ми глянемо знизу її. Так, яка вона у нас знизу? Ну, знизу така зроблена досить простенько. Тут видно газову відну систему, закінчення якої профарбовано окремим кольором. Тут передня підвіска також зроблена, досить непогано профарбована окремим кольором. Імітація двигуна. Є напис Bugatti тип 41, Made in China, масштаб 1 до 43. Ось така цікава моделька. Давайте її глянемо ближче. Моделька від Алтая, Bugatti тип 41 Royale 1929 року. До зустрічі!